Виставку дідухів, різдвяних шопок та солом'яних павуків презентували в Івано-Франківську. На виставку-конкурс приїхали майстрині із різних регіонів Прикарпаття. Розповідають, дідух здавна вважався не лише атрибутом Різдва, а й символом достатку, добробуту та багатства. Цей сніп складали із найкращого збіжжя, а потім ще й прикрашали стрічками, квітами та плодами. Дідух – це не просто символ достатку, це не просто сніп, а тут його роблять на основі таких трьох основ, на основі Святої Трійці. Дехто вплітає таких 12 маленьких снопиків, що є символом 12 апостолів, учнів Ісуса Христа. І це така окраса і символ достатку у часі новорічно-різдвяних свят. Першими про народження Ісуса сповістили звіздарі. Нині різдвяна зірка – теж атрибут Різдва. Із нею ходять колядувати, її встановлюють на чільному місці в кімнаті. Майстриня Мар'яна Курій із Саджави виготовляє зірки разом зі своїм чоловіком. У їхній колекції уже понад сотня святочних восьмикутників. Для мене різдвяний атрибут – це не тільки дідух, не тільки павуки, але і звізди вертепні, і свічники трійці. Мій чоловік зараз військовий, і коли він приїжджає додому на відпустку, він мені допомагає зірками, з цими свічниками, він це все робить з дерева, а я вже вдома це все і малюю. Люди будуть ще більш захоплені, коли до вас прийде дитинка колядувати, і ще з зірочкою. Зірочки в нас крутяться всі, що вони крутяться, є з дзвіночками, і це, я кажу, думаю, що це дуже цікаво. І всім було приємно вдома бачити. Наші предки вірили, солом'яні павуки не впускають до оселі різну нечисть, а виготовляли їх протягом тривалого часу. Надія Стефанюк народні традиції із плетення солом'яних павуків передає своїм учням. Дівчина викладає у Гвіздецькій школі мистецтв. Павуків колись заносили до хати на святвечір, вішали його на кінську волосину, до центрального сволока у хаті. І від коли горіла піч, від обертання від вогню, обертався павук. І колись люди вірили в те, що він тягує в себе всю негативну енергію, яка є в будинку, хто приходить, і потім на водопечі разом із дідухами їх спалювали. Потім вже пізніше павуки вже набрали такого, знаєте, декоративного, майстрів вже ставало все менше і менше, ця традиція чуть-чуть відходила, і павуки вже тримали як декоративну прикрасу. У нас на Прикарпатті, на Україні ніколи не одягали, не рубали давнину ялинку, не прикрашали її, а виготовляли солом'яного павука і прикрашали, бо є така легенда, повір'я, що павук заснував своєю павутиною Ісуса Христа від іродових посіпак. І саме тому павук є в даний час таким величним, він прикрашається і є окрасою всіх різдвяно-новорічних свят. Поруч із солом'яними павуками – вироби із не менш еластичного матеріалу – кукурудзи. Майстриня із Тлумача Світлана Федоришин на виставці презентувала різдвяну шопку та давню сільську хату. Це спільна робота її вихованців – дітей, що займаються у гуртку «Дивотворе». Кукурудза порівняно з соломою легша, вона м'якша. Її коли намочиш, чи попшикаєш, чи намочиш, вона стає більш така пластичніша. Вона легше рветься, її легше зв'язати, вона не тріскає, і дітям з кукурудзою працювати легше. Для того, щоб покрасити кукурудзу, використовуємо соду, варимо в соді, в кипяток, дає прекрасний жовтий колір, і були шкаралупки від горіхів. Коли горіхи збирали, оці зелені шкаралупки полишалися, ми там їх до чогось хотіли пристосувати, і ми в них покрасили, дає чудовий темний коричневий колір. Всі персонажі різдвяної шопки виготовлені у формі ляльок-мотанок. Майстриня каже, це не надто важка робота, проте довготривала. Основа сама – це картон наклеєний, пофарбований, обклеєний. І у нас вийшла ось така шопка з такими фігурками. Навіть попробували зробити маленьких ягняток. У нас тут є ягнятка, які ми обклеїли, щоб вони були кучеряві. Знову ж того ж таки кукурудзи, волосся від кукурудзи, ми обклеїли, зробили ягнятка. Також на тематичній виставці в Івано-Франківську з'явилися осучаснені шопки, вишиті хрестиком та вирізблені на дереві. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.